від підтримки в освітньому секторі до допомоги у зведенні сміттєпереробного заводу та відбудові зруйнованих домівок. Чернігів відвідала пані Пяйві Лайне, надзвичайний і повноважний посол Фінляндської республіки в Україні. Почавши з успішної реалізації кількох проєктів у галузі освіти міста, зокрема із відновлення пошкоджених рашистами шкіл та психологічного здоров'я дітей, сьогодні фінська сторона шукає можливостей, аби взяти і якісь інші сфери під свою опіку. А тому особисто зустрілася із цього приводу із керівництвом Чернігова. Ми дуже вдячні за підтримку України і, зокрема, міста Чернігова. Фінською стороною було профінансовано 13 проєктів ремонтів шкільних навчальних закладів, заробітних плат вчителів і там інші невеличкі напрямки, які були профінансовані, пов'язані з літньою активністю дітей. Як саме втілюються ці програми, організовані спільно фінською церковною допомогою FCA та Міністерством закордонних справ Фінляндії, а також наскільки постраждали навчальні заклади міста, дипломатична представниця разом із радницею посольства з питань освіти Мінною Хакарайнен цього дня могли побачити на власні очі. Каже, від початку повномасштабної війни Росії проти України вони уважно слідкують за подіями, адже також мають спільний з країною-агресоркою кордон. І в межах своїх повноважень максимально допомагають нашій державі. Фінська сторона розуміє, що українці наразі борються не лише за себе, а й за всіх європейців. Ми докладаємо особливих зусиль для того, щоб допомогти у відновленні і розвитку якраз освітнього сектору. Бо з власного досвіду, як представниця Фінляндії, можу сказати, що Фінляндія свого часу сама пройшла шлях від досить незаможної держави до розвиненої європейської країни саме через рівний доступ до якісної освіти. Звісно, це не короткий шлях, але він сталий – досягнути через освіту процвітання держави. Амбасадорка запевнила, що FCA розраховують залишитися тут хоча б на 5 років. Тому це буде окрема історія про сталість і постійну підтримку Фінляндії і України. Та анонсувала старт ще кількох цікавих проєктів, які нині у роботі. Обговорюючи майбутнє місто та його плани, пані посол також запропонувала допомогу у пошуку інвесторів і компаній-виконавців для будівництва сміттєпереробного заводу, що буде не лише переробляти відходи, а й трансформувати їх в енергоресурси. Я буду вдячний, якщо за допомогою посольства Фінляндії в Україні мені, як міському голові, вдасться сконтактувати з фінськими фірмами, зацікавленими в будівництві сміттєпереробного заводу. Загально відомо, що скандинавські країни досягли значних успіхів саме в технології переробки сміття і у тому відсотку переробки всього сміття і його повторного використання. Цей досвід буде корисний і в місті Чернігові. Серед інших пріоритетних для Чернігова напрямків, яких Фінляндія бачить варіанти для співпраці, долучитися до зведення і реконструкції пошкоджених внаслідок бойових дій будинків чи інших об'єктів, залучивши зацікавлені і досвідчені фірми, що використовують новітні технології.